Перлина Подільського району, контрактова площа, одна з найстаріших у Києві, вона була заснована ще за часів Київської Русі. Свого часу, коли монголо-татари зруйнували верхнє місто, контрактова площа стала центральною в місті Києві. На площі біля неї розташована величезна кількість пам'ятників та пам'яток архітектури. Цей корпус видатної Києво-Могилянської академії і пам'ятник письменнику Георгію Сковороді. І сумнозвісний та все ж відстояний активістами монетний двір. Та ще багато-багато іншого. Ще багато століть тому поруч знаходився Київський порт, тому саме тут купці укладали контракти. Звідси, власне, і назва – Контрактова площа. Контрактова площа завжди була осередком збору не лише купців, а й молоді та творчої інтелігенції. Тут частенько можна почути звуки гітари або ж волинки.